Це Софія, власниця салону краси та здоров'я. Щоб бути успішною, їй потрібно збільшувати клієнтську базу та забезпечувати бронювання своїх послуг онлайн. І для цього вона використовує додаток «Анна». За допомогою нього Софія просто ділиться посиланням на додаток, а клієнти самі вибирають комфортний час для запису. Також Анна дозволяє Софії бачити детальну статистику бізнесу та планувати її фінанси. Завдяки Анні клієнти більше не пропускають візити, бо отримують автоматичні нагадування. А Софія контролює свій розпорядок дня та роботу своїх майстрів. Завантажуйте і ви додаток «Анна» та контролюйте свій бізнес просто з мобільного. «Анна» з турботою про ваш час і комфорт ваших клієнтів.